Вітаю усіх, хто мене дивиться. Сьогодні я буду вам показувати, як я роблю хліб, а ви вже дивіться, як ви робите, бо кожна україночка, то кожна господинька і кожна вміє пекти хліб. Я в більшості так буду розказувати, як я роблю для молоді, тому що вони цього не роблять і вони цього не знають. Так що в нас сьогодні цікавий день. Будемо робити хлібчик. Перше, що в нас є і що нам потрібно. Дивіться, я хлібчик печу з трьох мук. З трьох типів борошна, будемо казати. Щоб було геть так по-українськи. З трьох типів борошна. Основне борошно в мене пшеничне, але воно є не відбілене, бо в нас тут є борошно відбілене і є борошно не відбілене. Я завжди на хліб беру не відбілене. І взагалі я користуюся тільки не відбіленим борошном. Бо якщо воно відбілене, воно проходить певні типи відбілювання всякою хімією. І я рахую, що це шкідливо і воно не потрібне. Ми привикли завжди, у нас мука була на Україні, яка була перший там чи вищий сорт, і ми користувалися, але вона не була відбілена. Через що я завжди купляю не відбілену. Нам треба муки 600 грам пшеничної. Тут в мене є 300 грам. Зараз ми велику миску її, щоб з'єднати всі інгредієнти. І зараз ще 300 грам. Пшеничної муки треба 600 грам. Я буду так виходити з розрахунку на кілограм. На кілограм муки. 600 грам пшеничної муки. Зараз я трошки ще собі накину, бо мені треба буде підсипати. Все, пшеничної нам більше не треба. Тепер, тут ми маємо житньої. 200 грам житньої муки. Я її просіяла, тому що вона має такі якісь вурсинки, знаєте, з жита. І я тих вурсинок не додаю, я їх викидаю. Через що я завжди. Але житня мука може бути різна, різно оброблена. Ви вже дивіться по свої. Я її просіяла, ті вурсинки великі викинула, а лишилися тільки такі дрібненькі, маленькі. 200 грам тут є житньої муки. З'єднуємо. І тут я маю ще третій вид муки. Це є мука для хліба. Вона називається волвіт, але то є якби цельнозернова, щось таке. Але то є спеціальна мука для хліба. І я додаю ще 200 грам цієї муки. Ви її додавати не мусите. Ви можете використовувати тільки пшеничну і житню, воно теж буде добре. Але я її маю і я її додаю. Теж 200 грам. І в сумі у нас виходить 600, 200, 200, 400, маємо кілограм муки. І на цей кілограм муки я додаю 2 чайних ложки солі. Тепер вимішуємо ті всі сухі інгредієнти разом. Добре вимішуємо лопаткою. Що знаєте, потім як місити, щоб не було таких осух, щоб воно гарненько все було перемішане. О, воно все перемішане. Тепер отут ми маємо закваску. На кілограм муки я додаю від 100 до 150 грам закваски. Тут в мене є приблизно 120 грам. 120 грам закваски. І ми її розмішуємо водичкою. Водичка має бути кімнатної температури, не гаряча. Бо як гаряча, то можуть бактерії загинути. І ми зараз трошечки перемішаємо, щоб закваска стала рідшечка, щоб була ліпша в замісі і щоб вона гарно розподілилася по всій муці. Ще трошечки води. І на цю всю масу, на кілограм муки, в мене йде приблизно 700 грам води. Часу може бути чуть більше, чуть менше. То як мука забере, будете дивитися по своєму тісті. Тісто має бути не густе, не забите, а таке ви побачите потім. Я буду його на столі робити, щоб всім було добре видно,
Я його заберу з миски, тільки замішу, зразу з миски я його виставлю на стіл і на столі буду робити всі заміси і всі складання. О, закваска в нас розмішалася. Тепер до всієї цієї маси додаємо закваску. І спочатку будемо вимішувати лопаткою, поки воно буде річечки, а потім, як воно вже стане густіше, перейдемо на ручне вимішування. І тепер, в мене тут було 700 грам водички. Будемо потрошки додавати водичку і це все вимішувати. Знаєте, печення хліба, воно трошки займає часу, тому що хліб має підрухатися, хліб має вистоятися, гарно вимісити його треба. Воно трошки займає часу. Але в кінцевому результаті, я вам скажу, це цього вартує. Це цього вартує. Ми дуже любимо цей хліб, особливо мій чоловік, то він його може з'їсти цілий хліб. Він його дуже-дуже любить. О, і я його так лопаточкою зараз вимішаю, потім перейду на ручне вимішування. І потім, коли я буду вже вимішувати на столі, я чуть-чуть підмішу в мисі, потім буду вимішувати на столі, тоді я вам буду знову показувати, бо то процес такий не є цікавий. Знаєте, коли тісто вимішується, воно вимішується 10 хвилин приблизно. Ми не будемо знімати цілого процесу, бо то займає час дуже довго. От воно вже готове до вимішування руками. Я його зараз викидаю на стіл і буду продовжувати руками. Так, дивіться, я тісто наше вимісила в мисі. Тепер я його перекинула сюди. Отак ще трошечки тутай. Його повимішувати. Розумієте, воно має бути однородне, тому що воно складається з трьох видів буршна. Три види буршна, вони відрізняються по кольору. І якщо ви погано вимішаєте, то ви будете мати в хлібові такі смуги. Темніша, світліша. Розумієте, воно має бути дуже добре вимішане. Отак ще на столі я його трошечки вимісила. І все. І даємо хлібові нашому відпочити, бо воно було тільки що замішане, воно має відпочити і хвилин 30 хвилин, півгодинки, воно має відпочити. Для цього ми його накриємо рушничком, о, і потім через півгодинки продовжимо далі. Тепер дивіться, наше тісто відпочило, пройшло півгодинки. Бачите, воно збільшилося в розмірі, його стало більше. Тепер я його поділю на дві частинки, бо ми будемо робити з цього два хліба. І дві частинки нам буде легше його поскладати. Зараз я його поділю приблизно. Отак. Тепер, що ми робимо далі, дивіться. Отак беремо його і складаємо. Складаємо. І тепер його складаємо ще раз. І тепер його складаємо ще раз. І ще раз, таким конвертиком. О, і тепер його можемо трошечки підформувати, щоб воно було на далі круглої форми. О. Бачите? Отак. Це у нас буде один хлібчик, а це другий. Після цього, як ми його поскладали, ми його знову залишаємо приблизно на 40 хвилин, може бути і до години. То вже як кому що пасує, скільки часу. Він може лежати, йому нічого не буде. І потім будемо складати його ще 4 рази. Отак само, як я оцей раз зробила. Отак будемо його складати кожен раз. Що 40 хвилин? Що 40 хвилин ми його будемо перескладувати. Для того, щоб у нас вийшов гарний і пишний хлібчик. Зараз я його
знов накриваю, щоб він не обвітрювався, і він так буде лежати 40 хвилин. Зустрінемося через 40 хвилин. У нас пройшло 45 хвилин. Будемо робити друге складування. Дивіться. І так 4 рази будемо робити. Але я запишу всі 4 рази, щоб ви бачили. Берете хлібчик і отак його акуратненько до кубки. Тепер тут витягуємо і знов до кубки. Можна робити в мисці, якщо ви хліб, наприклад, замісите в якійсь мисці, можна робити складування в мисці. О. І так 4, так його скласти конвертиком. І отак його під цей підмісити. І нехай воно далі йде на збереження. То трошки довгий процес, я розумію, що то не кожному таке може підходить, але мені підходить, бо я люблю той хлібчик в результаті. Так, дивіться, раз, два і три. І тут ще можна і 4. І тепер його підмішуємо. І він щораз буде робитися, тісто буде робитися еластичніше, знаєте, воно буде таке, ви будете відчувати його. Кожен раз після кожного складування ви будете відчувати, що воно еластичніше. О. Зараз. Трошечки його капельку мукою. І все. І тепер знов чекаємо 40-45 хвилин. Тепер дивіться, я спеціально взяла оливкову олію, щоб вам показати, що можна робити, можна руки змазувати оливковою олією. І тоді набагато легше працювати з хлібом. Це не помішає, це тільки додасть йому смаку і ліпшого запаху, приємнішого. А чому ми так витягуємо хлібчик? Ми витягуємо, щоб тісто наповнилося киснем, розумієте? Щоб трошки тісто набралося кисню, і тоді ми будемо мати ті бульбашки і оце таке гарний пушистий хлібчик. Так. Одну. Якщо в мисці, то я його отак витягую, знаєте, отак взяла тісто з боку і так його трасеш догори, розпушуєш так якби і складаєш. І з другого боку знов витягуєш, трасеш і складаєш. На столі то інакше, бо воно не тримається, стінок немає, і то трошки інакше розпушування йде. А в мисці то воно більше таке, таке тягуче стає. Все. То це було наше третє складування. Ми ще одне маємо, одне складування, і потім будемо виробляти форми. Воно буде форма підходити, все вам покажу. Все, до зустрічі. Окей, ми знову вертаємося до нашого хлібчика. Пройшло 45 хвилин знову. І четвертий раз, останній раз ми будемо його складувати. Беремо олійку, бо так легше. З олійкою четвертий раз, і після цього ми його будемо викладати в форми. Він ще в формах у нас трошки порухається, а потім будемо випікати. Трошки довгий процес, ну нічого, нічого. О, дивіться, наш хлібчик готовенький цей. Готовий, я його так зроблю трошки подовженого тепер. У мене формочки такої подовженої форми, а не круглі. Так.
шлівчик на цю сторону. Він же такий став, знаєте, підрухався. Хоч у нас в хаті сьогодні так не дуже то й тепло, бо сьогодні щось ніби й погода така, але вчора не була погода і хата охолодилася. Для мене то добре, але для хлібчика то хлібчик хоче більшого тепла. То я його зараз викладу в форму і поставлю в кімнатку. У нас є одна кімнатка, яка трошки тепліша, щоб він мені швидше підрухався. От так маємо той хлібчик. І тепер я маю отакі формочки. Бачите? Отакі формочки. Я їх посипала мукою всередині, щоб мені хлібчик не пристав дуже. І тепер я буду викладати наш хлібчик в ті формочки. Ви, як не маєте такої формочки, не мусите то робити, бо хлібчик готовий. І тепер після четвертого разу складання нам просто треба, щоб він підійшов. Нам добренько підрухався, і тоді він буде готовий до випікання. Ви можете просто його лишити чи в мисці, чи на столі, і він підрухується, або ж не його покласти в тому, в чому ви будете його випікати. І він трошки підрухається, о, і потім його в духовочку і печемо. Наразі ми його от сюди поставили форму, так як я роблю. Знаєте, не кожен має ті формочки, і не кожен може так робити, як я. О, але я вам показую, як я роблю, бо може колись і у вас ті формочки появляться, так що, щоб ви знали, як то робиться. Я показую весь процес. Ви собі вибираєте то, що вам потрібно. І тепер я його накриваю і ставлю ще на підходження, щоб він мені підрухався, буду бачити. Може годинку, може 30 хвилин, то все залежить, як він буде рухався. Бо там кімната є трошки тепліша. І в тій кімнаті він би мав би трошки швидше піти вверх. Бо стіл холодний, і в хаті не є так дуже тепло, через що він трошки повільніше рухається. Все, я його накриваю і ставлю в цю кімнатку, щоб він підійшов. Тим часом, поки наш хлібчик рухається, я окремо від хліба, бо в нас сьогодні тема хлібчик, окремо від хліба я замісила такий самий повністю, як хліб, мука, вода і сіль. Я замісила, тільки чуть-чуть менше його є. І з цього тіста я хочу зробити підпалок. Бо я говорила багато про підпалки, що таке підпалки. Може, люди навіть не уявляють собі, що то таке. То я от хочу вам сьогодні показати. Що таке підпалок і як він робиться? Він робиться подібно як піца, тісто розподіляється. Отак приблизно, як я пам'ятаю, наскільки я пам'ятаю зі своєї пам'яті, як моя мама робила і бабця. О, то тісто отак розподіляється. Гарненько його. Його треба витягнути. Я не знаю, може вони досі печуть. На Україні люди печуть підпалки такі. Я щось ніколи не питалася. Ну, мама то не пече, мама пече тільки хліб. Спитати сестри, може вона пече такі підпалки досі. Я не знаю. Тепер можна додати трошечки олійки. І отак олійкою. Його розмасажувати, розтягнути. У мене вже духовка готова, то я думаю, і покажу вам цей підпалок, як він робиться. Не має бути такого з краю сильного горбочка. Наскільки моя пам'ять не зраджує. Я його перекладу на досочку.
я його. Отак. Буде легше його загрузити. Трошечки виделочкою, щоб він мені сильно не здувся. Я його так проколюю. О! Мені здається, вони його ще змащували тоді яйцем, але я вже цього не пам'ятаю. Я зроблю без яйця. І все, ставимо в духовку, після цього покажу, що вийшло. Так, дивіться, моє тісто постояло годинку, але воно мені не дуже сильно підійшло. Може йому стіл захолодно. Ми його будемо ставити в духовку. В духовці, я думаю, йому буде ліпше. Воно там підійде, що не підійшло. Викидуємо хлібчик. Бачите, який він став після тих формочок. О! І тепер я хочу трошечки обробити його. Я маю таку штучку, отаку штучку тут, де я буду його надрізувати. І також я хочу поробити по ньому маленькі листочки. Колосочок зробимо. Отакі надрізочки по ньому. О, і з цієї сторони. Лізвієм. Отак. Тепер з цієї сторони я хочу колосочок. Раз. Ви цього не мусите робити, як вам подобається. Я просто люблю такий узор на хлібові, колосочок, і я завжди його роблю. Хтось любить, хтось не любить. То вже на ваше, як то кажуть, кому що. І тепер ми це зробили, і тепер я буду його ще так надрізати, бо я його поставлю в каструльку, то потім я його вже не зможу в каструльці, бо мої каструльки є глибокі. О. Я не зможу його так дістати. І цю так само. Тепер кай будемо його класти в каструльку. Гарненько. І накриваємо кришечкою і в духовку. І так само другий хлібчик я положу в каструльку, кришечкою і в духовку. І тепер він буде півгодини пікся під кришечкою. Потім через півгодини знімаємо кришку і печеться на відкритому вогні, так якби. І коли буде готовий, тоді знову зустрінемося. Дивіться, наш хлібчик спікся. Дивіться, яка краса. Бачите, два хлібчика і є наш підпалок. Дивіться, який підпалок. Красотіще. Прямо красотіще. Дуже все гарно спеклося. І я зараз хочу попробувати розрізати, показати вам. Саме перше поріжемо підпалок, хоча би
трошки, бо він же холодний. А хлібчик ще трошки гарячуватий. Через що? Дивіться. Отаке. Отаке красотіще. Я вже його чесником намастила зверху, так що ми будемо зараз його вже пробувати. Ну, красотіще. Я не сумніваюся, що він всередині красотіще. І на смак. Чесночок пахне. Ще салка до нього. Йому ціни нема. Дуже добре. Зараз розріжемо хлібчик, подивимося. Що це гарячувати, але... Чуєте, яка шкірочка хрустяща. Ой, ще гарячий, він ще навіть не вистиг. Отакий він у нас получився всередині. Бачите? Красота. Красота. Так що, бачите, який получається хлібчик на заквасці. Маєте уяву. Так що, кому подобається, робіть. На сьогодні все. Дякую всім, хто дивився. Па-па!